Вітаю, це НТА в ефірі «Правда наживо». Ми розкажемо вам про найважливіше, що відбулося цієї п'ятниці. У студії працюють Христина Лебедь та Олег Галів. Доброго вечора всім, хто разом із нами. Одна із головних тем для обговорення цієї п'ятниці – це, безумовно, підготовка до Великодня. В розмовну студію завітає Наталія Саноцька, член правління спільноти «Оселя». З нею поговоримо, зокрема, про святкову трапезу для потребуючих. Дочекайтеся. Окрім цього, у «Правді наживо» ви побачите таке. День плещаниці та найстрогішого посту. Сьогодні віряни відзначають Страсну п'ятницю. Цей день Бог віддав за нас життя, щоб ми жили вічно в небі. Не великодній подарунок. На Самбірщині знову знайшли гору непотребу зі Львова. Тече на всю площу, на митній пішохідний фонтан виходить з берегів. Треба було, може, краще зробити. Ну, поживемо, побачимо, як воно буде. Найскорботніший день у році. Сьогодні для усіх християн – Страсна п'ятниця. У храмах згадують про страждання і смерть Ісуса Христа та виносять плещаницю – полотно, у якому було загорнуто тіло Христа після розп'яття. Піст у цей день особливо строгий за церковними канонами, віруючим не можна їсти нічого, окрім води та хліба. Не варто братися за важку фізичну працю. З самого ранку в усіх храмах Львова церковна літургія. Втім, цього дня вона по-особливому скорботна. Адже нині був розп'ятий і прийняв мученицьку смерть Ісус Христос. Відтак віряни присвячують себе молитві та роздумам над власним життям. Страсна п'ятниця – це є мовчання, в якому народжується слово. Вона є лоном, в якому ми вчимося слухати і вслухатися в інших. І якраз для того, щоб почути оце «Христос воскрес», ми повинні затихнути. За християнською традицією, у Велику п'ятницю в церквах відбувається поклоніння плащаниці. Аби доторкнутися до святині, віряни вистоюють кілометрові черги. У тиші церкви, припадаючи навколішки біля зображення Ісуса, люди запалюють свічки та вимолюють у Господа свої гріхи. Кажуть, відвідати храм у цей день неабияк важливо, адже на мить переносишся в той час, коли Господь помирав за наші гріхи. Треба її цінувати, це найбільший скарб, який залишився Ісуса Христа. Цей день Бог віддав за нас життя, щоб ми жили вічно в небі. Велика п'ятниця, люди всі моляться. Ісус помер за нас всіх, за наші гріхи, взяв свої, наші гріхи на свої плечі. Зато Він помер. Дуже строгий піст, тільки присвячуємо Богові. Молитві, посту. Віктору 10 років. У церкві хлопець ось уже другий рік прислуговує священнику. І цьогоріч був одним із перших, кому вдалося поцілувати плащаницю. Зізнається, Великодній піст для нього період найбільш відповідальний та хвилюючий. У мене ще такої неділі не було, щоб я не слугував. Або якщо в неділю не можу, то на тижні десь якось. Я так люблю по вівторках ходити в піст, бо там дитяча хресна дорога. До речі, одна із найдавніших плащаниць є саме у Львові. Реліквії із церкви Архангела Михаїла, що у Жирівці, вже понад 500 років. Нині раритет експонують у музеї імені Андрея Шептицького. Святиня належить до давнього типу візантійських плащаниць, які гаптували на шовку, розповідає науковий працівник музею Роксоляна Косів. Наші реставратори от під час останньої реставрації робили проби металевих ниток, золота і срібла. І з'ясували, що це є справжній срібний і золотий дротик, розплющений і накручений на шовкову нитку. І традиція використання справжнього золота і срібла, вона знову ж таки характерна для оцих давніх середньовічних ще пам'яток. Плащаниця у храмах перебуває упродовж двох днів – до пасхальної опівночі. У суботу пізно ввечері її вносять назад у вівтар. З плащаницею священник входить у храм і покладається вона на престіл, на якому буде відправлятися служба Божа. Як найбільша жертва Божого Сина, який віддав за людей життя, і тим життям переміг смерть. Цього дня також стежать за погодою. Якщо на Страсну п'ятницю похмуро, то хліб буде з бур'яном. Якщо в ніч на цей день зоряно, пшениця буде зерниста. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.
До слова про погоду, не поспішайте далеко ховати теплі куртки та взуття. Адже на Львівщину повертається холод та навіть сніг. За прогнозами синоптиків, зміну погоди слід очікувати львів'янам вже після Великодня. З понеділка вночі буде мінусова температура. В день повітря прогріватиметься максимум до 8 градусів тепла. Пік поганої погоди слід очікувати вже у четвер, 20 квітня. Найближчим часом ми очікуємо нестійкі погодні умови. З 18 квітня очікується нас суттєве погіршення. З 18 квітня ми очікуємо вплив циклону, який рухається з Польщі на Карпати. Опади будуть наразі від невеликих до помірних, місцями сильні, у вигляді мокрого снігу з дощем. Місцями налипання мокрого снігу, на дорогах слизько буде. До Великодня залишається все менше часу, тож журналісти «Правди наживо» вирішили дізнатися, чи готові львів'яни до найбільшого християнського свята. Ковбасу вже купили, та все забудили, все готове, тільки ще писанки. Ми в суботу робимо і все. Все підготовились. От, і готуємося. От сьогодні до плащаниці підемо. Потім святкувати будемо. Практично вже готові, кошечок склали так. Все купили, але складати будемо завтра, тому що завтра і підемо до церкви Павла і Петра. В останній день, в останній, не встигає. Хто на роботі, той не встигає. Ні, взагалі не святкує. Висповіданий, з чистою душею, закінчив всі справи, все гаразд, з гарним настроєм, готові зустріти саме більше свято християнське. І як готувати свою душу та помисли до світлого свята Воскресіння, дізнаєтеся про це вже за мить. Маємо доброго гостя в нашій студії. Це отець Олексій Саків, клірик Львівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Радий бачити вас в нашій студії. Взаємно. Давайте розпочнемо, напевне, з сьогоднішнього дня. Що він означає для кожного віряна? І, власне, що означає цей процес, коли ми підходимо до плащаниці і цілуємо її? Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дякую вам за запитання. Власне, сьогоднішній день є велика подія у житті церкви, оскільки ми сьогодні згадуємо велике таїнство, яке відбулося багато тисяч років тому, коли Спаситель Ісус Христос віддав своє життя заради усіх нас, людей. Саме Його тіло сьогодні ми бачимо у храмах, адже у кожному храмі виставляється свята плащаниця і ми, кожен християнин, побожно йдемо до цієї плащаниці, поклоняємося, віддаючи таким чином шану Христу Спасителю, який віддав своє життя за наше життя, за наше спасіння. Адже його оця величезна жертва, яку він приніс заради нас, її не можна описати словами, її не можна навіть відчути, адже він, от буквально через день ми будемо святкувати Воскресіння Христове, ми будемо співати «Христос воскрес», бо саме оцим Воскресінням він подарував і нам життя вічне, грішникам, які, на жаль, його розіп'яли, які кричали «Розіпни, розіпни!». І саме зараз, коли ми приходимо до плащаниці, ми співпереживаємо отим страстям, отим мукам, нелюдським мукам, які витерпів Христос. Нам легко говорити, що ми співпереживаємо. Ми насправді зараз, сидячи тут, чи бувши у храмі біля плащаниці, навіть, мабуть, на одну мільйонну не відчуваємо тої болі і тих страждань, які переніс Христос заради нас. Але тим не менше, ми повинні йти поклонитися плащаниці, помолитися до Господа, щоб Він врятував і наші душі, щоб ми могли достойно зустріти Великдень і радісно заспівати оцю великодню пісню «Христос воскрес». Тобто це означає, що ми не просто віддаємо шану Христові, а дякуємо Йому за той героїчний вчинок, який Він свій час зробив, аби ми сьогодні мали життя. Звичайно, це не героїчний вчинок. Це, щоб ви зрозуміли, це надзвичайної ваги вчинок. Адже сам Бог, це важко зрозуміти людині з її обмеженими можливостями, що сам Бог заради любові до людини прийшов у цей грішний світ. Він прийшов і своїм життям, своїм подвигом великим, він показав людині, як потрібно жити. А що він зробив найбільше? Він віддав своє життя, бо немає іншого вчинку кращого, як віддати своє життя за друга свого. Отак і Спаситель, щоб врятувати нас, кожного з нас,
і тоді, і зараз прийшов у світ, щоб нас врятувати і віддати своє життя. Отже, продовжимо нашу розмову, а наразі пропоную глядачам переглянути маленьку інформацію про те, що ми в Україні і в інших слов'янських народів також цілуємо плащаницю. А що відбувається в цей день в Єрусалимі, побачите зараз у нашій інформації. В Єрусалимі Страсну П'ятницю традиційно відзначають хресною ходою. Десятки тисяч вірян з усього світу з'їжджаються до місця, де був розп'ятий Ісус Христос. Люди несуть дерев'яні хрести по Віа Долороса, вулиці, що веде до храму гробу Господнього. Символічно віряни зупиняються по 14 разів, згадуючи 14 подій, які трапилися в останні години земного життя Ісуса Христа. Одразу ж після процесії у місцевих храмах правлять нічні богослужіння. Окрім того, саме в цьому місті відбувається сходження благодатного вогню, яке доставлять у десятки країн світу. Про духовну підготовку до Великодня спілкуємося з отцем Олексієм Саківим, кліриком Львівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Давайте, може, трошки детальніше розкажемо нашим глядачам і мені, зокрема, про те, що це за благодатний вогонь і коли він дістанеться України. Можливо, вже інформація про те. Благодатний вогонь – це теж велике чудо, яке створене Господом, адже уявімо собі на хвилинку, що у цій ковуклії, у гробі Господньому, де зачинені усі двері, де немає ні одної живої душі, окрім саме патріарха Єрусалимського, який заходить туди за благодатним вогнем, немає нікого і нічого, відбувається це величезне чудо, коли патріарх заходить, починає свою молитву до Господа, і в якийсь чудовий, дивний спосіб з'являється цей вогонь, який, до речі, у перші хвилини він абсолютно не пече. Ним можна навіть вмиватися. Якщо ви бачили хоч раз сходження благодатного вогню, то ви бачите, як люди прикладаються до цього вогню, до обличчя, до своїх рук, і він абсолютно не пече. Це є величезна таємниця цього сходження благодатного вогню. Але ця таємниця пояснюється лише одним – вірою. Адже через віру Господь посилає нам отакі чуда на своєму гробі Господньому. І оцей благодатний вогонь, він і є підтвердженням нашої віри. Адже існує таке повір'я, що якщо благодатний вогонь не зійде, то це вже буде ознакою кінця світу. Але ми всі щиро надіємося і просимо у Господа, щоб цей благодатний вогонь кожного разу у Велику Суботу сходив і допомагав нам у нашій вірі, у нашому житті і нашому спасінні. От кажуть, що той, хто в п'ятницю страсно весь день, для прикладу, сміється, так упродовж всього наступного року буде плакати. Чи правда це, чи це просто народі собі взяли за звичку так говорити? Ви знаєте, це очевидно більше стосується до таких повір, прикмет, ознак, які не властиві церкві і не властиві абсолютно людям побожним і набожним. Звичайно, сьогодні день великої скорботи, адже сьогодні Христос лежить у гробі. І ми, як зазначалося і в вашому сюжеті, і я зазначав, ми приходимо і поклоняємося до Його пресвятого і пречистого тіла. І в цей день, звичайно, кожному християнину личило б утриматися від усіх таких бурхливих діянь, від навіть фізичної роботи, праці і особливо веселощів. В цей день навіть не звершується божественна літургія, адже це є траурний день. Сьогодні ми зосереджені розумом, душею лише на одній події, на тому, що через свої гріхи, своїми, точніше, гріхами, ми розп'яли Христа Спасителя. І Він заради нас лежить у цьому гробі. Але ми маємо велику надію, що ось настане той час, коли Він воскресне і подарує нам життя вічне. Тому всі ці повір'я, вони не мають ніякого значення. Ми повинні, в першу чергу, надіятися на Господа і просити Його про Його всемилостиву любов і милосердя на нас. Цей тиждень, який перед Великоднем, він для вірян був найбільш хвилюючим, напевне, так? Тому що, для прикладу, сьогодні Страсна П'ятниця. Що завтра за день і, власне, що в цей день потрібно робити, а що не потрібно робити? Завтра в нас буде останній день перед великим торжеством, торжеством з торжеств. Так називається Великдень, Пасха Христова.
І завтра кожному побожному християнину слід обов'язково відвідати храми, помолитися, адже завтра зранку буде звершуватися по усіх храмах літургії, де ми будемо молитися за те, щоб Господь нам допоміг зустріти Воскресіння, щоб подарував мир нашій Україні, людям благополуччя. Звичайно, кожен християнин завтра піде до церкви святити Пасху своїм великоднім кошиком, де буде теж дякувати Богу, що він має що принести до храму, посвятити, а потім от вже на наступний день, на саме свято Воскресіння, спожити цю їжу, подякувавши теж Господу. Тому ми повинні цей день провести молитовно, у любові до інших, подаючи руку допомоги тим, хто потребує цю руку допомоги, милосердя звершувати, а головне не забувати про велику силу молитви і провести цей день молитовно. На завершення останнє запитання. Дуже багато вірян впродовж 40 днів постили, дуже багато людей ходили до сповіді та за причастя. Ну от вже от-от настане найбільше християнське свято. Що можете побажати, які слова привітання хочете сказати, користуючись тією нагодою, що маєте сьогодні? Дякую. Я б в першу чергу усім християнам, які нас слухають, та й не тільки християнам, я б хотів побажати великої та міцної віри, яка нас і веде. Вона є як цією зіркою у небі, яка веде нас до спасіння через Христа Спасителя. Я хочу побажати, щоб Христос Воскреслий подарував нашій Україні мир і спокій. Адже він так потрібен нашій батьківщині. Саме зараз воюють на сході України наші хлопці, які кладуть свої життя за нашу батьківщину. І от кожен з нас повинен у цей Великдень, у цю велике свято, повинен помолитися Господу, щоб він послав нам мир і любов. Я хочу побажати, дорогі браття і сестри, усім вам без виключення миру, злагоди і любові. І хай воскреслий Господь, який прийшов на світ, аби спасти наші грішні душі, посилав нам велику віру та любов, і ми користалися цими великими дарами і отримали його велику нагороду – Царство Небесне. Дякую вам за ваші настанови, дякую за ваші слова. Гарного вам Великодня, гарного Великодня нашим глядачам. Отець Олексій Саків, клірик Львівської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, був гостем нашої студії сьогодні, і Христина Лебедь продовжує випуск. А тим часом дітей теж долучали до святкових традицій. Сьогодні у Центральній дитячій бібліотеці читали народні оповідки про Великдень. Діти розповідали легенди, пов'язані із Господнім Воскресінням, а також обговорювали великодні символи. Більше у нашому сюжеті. Розмальовувати та власноруч виготовляти писанки, вчити великодні оповідки та зображати древні символи. Усього цього майже півсотні дітей навчалися протягом цілого тижня. Ну і ми спілкуємося з дітьми на такі теми, чи що вони знають про писанку, що вони взагалі знають про Великдень, і чи розмальовували вони писанку, що означають різні орнаменти на писанках. Навчання не минуло дарма. Незважаючи на свій юний вік, діти вже знають, яких традицій слід дотримуватися на Великдень. На Великдень прийнято йти до церкви, святити Пасху, а ще в п'ятницю треба йти до плащаниці, щоб вшанувати Ісуса Христа. Дев'ятирічний Олександр розповів нам великодню легенду, яку йому розповіла мама. Коли в яйці є курча, це як Ісус Христос в гробі. І коли курчатка вибиває яйце і виходить на волю, це як Христос воскрес. І тому це яйце пов'язують як гроб, а курча як Ісус Христос. Власноруч розмальовані великодні писанки діти дарували своїм рідним або ж друзям. Дівчата малюють великодні писанки і дарують їм хлопцям. Ще також дарують батькам, як оберег. Такі великодні навчання для відвідувачів дитячої центральної бібліотеки вже стали традиційними. Алла Федорченко, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.
До речі, цієї неділі у Львові проведуть кілька благодійних великодніх сніданків. Туди зможуть прийти усі потребуючі. О 9:30 ранку трапеза відбудеться у центрі обліку та нічного перебування громадян, що на вулиці Кирилівській. Там святкові столи накриють для півсотні безхатченків. А вже о 10 годині ранку на подвір'ї школи номер 62, що на вулиці Театральній, організують сніданок для 300 за малозабезпечених містян. До трапези приєднаються священнослужителі та волонтери. О півдні відбудеться ще два благодійні заходи – на проспекті Свободи та у дворику Львівського палацу мистецтв. Великдень – час світлих подій. У ці дні також не варто забувати про ближніх. Ми ж вирішили дізнатися, як кожен з нас може допомогти потребуючим та подарувати їм святкове тепло. Олеже, продовжуй. В нашій студії Наталія Саноцька, член Ради спільноти «Оселя». Я вітаю вас. Зокрема, ви одна із тих людей, хто допомагає потребуючим в ці святкові дні відчувати те ж торжество, що відчуваємо ми. Давайте, напевно, розпочнемо нашу розмову з того, чи вже активно йде підготовка вашої спільноти до тієї трапези, яку будуть дарувати потребуючим, і, власне, що це за трапеза? Ну, звичайно, що підготовка вже дуже активно, можна сказати, в нас вже розставлені столи, ми сьогодні вже поставили столи і готуємося до такого великоднього сніданку. Це вже 14-й великодній сніданок, який проводить спільнота взаємодопомоги «Оселя». Ну, цікавим, власне, є те, що сама спільнота, львів'яни вже знають, що це спільнота – це таке солідарне об'єднання людей, які колись були безпритульними людьми, так? А зараз вирішили, ну, і міняють своє життя. І, власне, вони проживають в нашій спільноті і влаштовують таку акцію солідарності вже в 14-й раз для тих людей, які ще залишаються на вулиці. І ми запрошуємо за отакий спільний стіл всіх бажаючих, всіх, хто не має дому, хто не має родини, не має сім'ї, ті, хто не мали можливість придбати собі фінансовий стан, який дозволяв це зробити. І ми всіх чекаємо, але наша мета не є просто нагодувати людей. Наша мета є, власне, розділити радість Воскресіння і спільно, власне, поснідати. Так. Пані Наталія, от ті адреси, які назвала моя колега Христина Лебі, тільки в цих місцях буде відбуватися благодійна трапеза? Ну, зараз взагалі-то «Оселя» була першою у Львові, хто почав цю традицію таких трапез. На сьогоднішній день вже, власне, ваші колеги перечислили, багато місць є, де влаштовують такі трапези, так? Ну, і ми в тому числі залишаємося постійними такими учасниками таких дійств. Ну, це добре, що добро поширюється. Так, це дуже нам приємно насправді, так, що та ініціатива, яка почалася дуже давно, так, у 2003 році, фактично організація «Оселя» почалася з тої трапези. Ну, це була різдвяна вечеря, на яку прийшли небагато безпритульних людей, але з кожним роком цих людей більше і більше. От, і цього року ми накриваємо столи на 500 осіб. Добре, от я якраз до цифр і хотів повернутися. Якщо цьогоріч це 500 людей, якщо ми порівнюємо з 2016 роком, збільшилась кількість потребуючих? Чи, можливо, ви не ведете такої статистики? Ні, ну, власне, що минулого року ми зауважили, що збільшилася кількість, так, минулого і ще попереднього року. Так, переважно було до 400, а зараз от більше. Але якщо врахувати, що паралельно відбуваються і інші трапези, то ми можемо однозначно сказати, що кількість людей більша, так, бо не тільки до нас приходять, а йдуть ще в інші місця. Пані Наталія, але ж це не означає тільки те, що безхатченків більше. Це, напевно, означає, що стан в країні речей і фінансовий стан, і економічний, зокрема, такий, що люди не можуть дозволити собі навіть того елементарного набору, який є у великодньому кошику. Напевно, так. І крім того, є зараз дуже велика категорія людей, пенсіонерів, які теж так не можуть собі все придбати на таке свято, тому ми теж робимо такі подаруночки, скажімо так, для винниківчан, ну, заготовки з собою у Львові, а для винниківчан ми вже розвезли до 23 осіб, пенсіонерів, так, бо в нас є так при «Оселі» ще такий клуб літніх людей, де ми збираємо, власне, таких пенсіонерів малозабезпечених і їм допомагаємо теж. Пані Наталя, а от що входить в цю святкову трапезу?
трапезу. Ну от ми всі звикли, що великодній кошик – це там писанки, ковбаса, паска як основна страва. Що входить у великодню трапезу для тих людей, які цього потребують, але не мають можливості собі цього придбати? Я хочу зразу сказати, що почати з того, що оселя – це не просто там громадська організація, це як сім'я, родина. Так? І от таке це от родинне тепло, яке нам вдалося зберігати в нашій організації, так? Це родинне тепло ми переносимо в Палац мистецтв, і на столах, звичайно, буде все те, що і в кожного вдома, так? Це і яйця, і паска, і ковбаса, і борщ, і сир. Все те, що у всіх. Тобто і трошки більше. Таке застілля в колі людей, які розуміють, підтримують, допомагають і роблять життя світлішим і кращим. А от чи змінюється раціон цих благодійних сніданків, благодійних трапез з кожним роком? Можливо, щось додаєте? Дуже просто. Раціон дуже багато в чому залежить від кількості благодійників, які долучаються до... Тому що спільнота наша, ми живемо тільки з того, що ми заробляємо. Так, в мене є якийсь там фонд. Ми працюємо, заробляємо, і тому, звичайно, ми не маємо можливості накрити такі великі столи, тому ми долучаємо до цього різних благодійників, і серед благодійників підприємці Винник, Львова, так, ресторації, які теж охоче допомагають зараз нам. От. Ну і меню, звичайно, традиційне. Пані Наталя, ви сказали, ми заробляємо. Як саме відбувається заробляння цих грошей? І як ми, звичайні львів'яни, можемо долучитись до цієї допомоги? Куди прийти? Чи приносити кошти, чи, можливо, продукти? Ну, в першу чергу, звичайно, ми запрошуємо розділити цю радість з нами. І дуже приємно, що кожного року збільшується кількість волонтерів. Це свідчить про те, що наше суспільство стає зрілим і відкритим. Бо колись ще там декілька років тому суспільство було таке закрите, так, волонтерський рух не дуже був популярний. Зараз, особливо після Революції Гідності, волонтерство стає престижним, можна сказати, так, і люди розуміють, що таке волонтерство. І нам дуже приємно, що дуже багато волонтерів долучаються. Просто люди можуть прийти на 9-ту годину, ми починаємо накривати столи. В Палаці мистецтв. Так, в Палаці мистецтв о 12-й починається трапеза. От, тому можна просто прийти і допомогти розкладати на столи. По-друге, можна з собою щось взяти із свого стола. Це навіть може бути щось символічне, але тим самим ми розділяємо так, своє свято з іншими людьми. Ну і крім того, напевно, львів'яни знають, що по Львову є контейнери, так, де люди можуть залишити речі, які їм вже не потрібні. Але вони можуть бути потрібні іншим людям, бідним, які не мають можливості купити собі одяг, там, предмети побуту і так далі. Тому ми охоче запрошуємо зберігати цю традицію. Ми дякуємо містянам, що дуже багато людей віддають ці речі. Так? І ми, власне, ці речі можемо передати от бідним людям. Безумовно, що і матеріально, якщо хтось має бажання. Є рахунок, на який можна відправляти кошти, так? Так, є рахунок нашої організації. Так, я думаю, що на сторінці Фейсбук можна за цим слідкувати. На сторінці Фейсбука також у нас є сайт. Прошу задати в інтернеті «Оселя», і там повна інформація є і по контейнерах, і контакти наші всі, будь ласка, маю раду. Останнє питання, але перед тим, що знову ж таки ви не відповіли, як «Оселя» заробляє, чим ви займаєтесь, ваші працівники? Ну, ще раз хочу сказати, що «Оселя» – це таке солідарне об'єднання людей, які були безпритульними людьми і вирішили змінити своє життя. Ми, основні наші цінності – це спільнота, тобто спільне проживання, спільна праця, спільний побут. Друга цінність – це праця, тобто всі мусять працювати, так, і праця лікує людину і дає радість. Ну і третє – це солідарність, власне, з тими людьми, які ще є на вулиці, які є бідні. Але в нас є гасло, що непотрібних людей, непотрібних речей не буває. Тому ми збираємо з контейнерів, які люди віддають нам свої речі, ми збираємо, приводимо ці речі до порядку. І в нас є
така осередок підтримки безпритульних. Там ми роздаємо речі безпритульних. Є при безпритульним є дві благодійні крамнички, в які будь-хто може прийти і за благодійну пожертву придбати якусь річ. Якщо вона потрібна. Якщо вона потрібна, і за ці виручені кошти ми, власне, годуємо в осередку людей і влаштовуємо, власне, отакі кожного четверга біля порохової вежі ми роздаємо безкоштовні обіди для безпритульних, таким чином їх і підтримуємо, і разом з тим даємо їм інформацію, як можна змінити своє життя і так далі. Тобто таким чином ми, крім того, у нас є майстерня по перетяжці меблів м'яких, а також столярна майстерня, де ми ремонтуємо ці меблі, які люди нам віддають. Тобто це така всеохоплююча робота. Пані Наталія, останнє запитання. Дуже багато людей, які не мають коштів на те, аби придбати собі продукти до Великоднього столу, все ж, напевно, соромляться йти туди, де є безхатченки і де є інші люди, які також цього потребують. От якщо б зараз у вас не було, у вас є така можливість запросити тих львів'ян також долучитися до цього Великоднього столу і розділити з іншими торжество Воскресіння Господнього. От що ви хочете їм сказати? Ну, в першу чергу я хотіла сказати, що ми не ставимо собі за мету нагодувати людей. Ми в першу чергу хочемо разом посвяткувати з вами. І тому я дуже запрошую всіх на цю трапезу. І хочу сказати, що ми чекаємо саме вас. Так що приходьте, бо кожна людина є дуже важливою і дуже цінною в цьому світі. Так? І соромитися не потрібно, тому що ми будемо святкувати Воскресіння Господнє, і це найголовніше. Будемо робити це разом і в колі родинному. Так. Дякую вам, Наталія Саноцька, член Ради спільноти «Оселя». Мені ж, напевно, залишається сказати, що нам всім потрібно долучатися до таких ініціатив, аби людського щастя у світі ставало набагато більше. А тим часом так звані передвеликодні дарунки зі Львова у вигляді кув сміття вкотре знаходять по цілій області. Цього разу гору непотребу з нашого міста виявили на Самбірщині у селі Стрілки. За свідченнями очевидців, три сміттєві фури незаконно вночі скинули на поле побутові відходи. Неподалік річки Дністер місцеві мешканці переконані, що цей непотріб зі Львова, адже знайшли у ньому чеки та документи з львівськими адресами. То саме неприємно, що тут святковий настрій у всіх, а тут така халепа. І самих тепер треба шукати людей, які будуть тим займатися, замість займатися тим, щоб готуватися до святкування, вони будуть займатися тим, щоб позбирати сміття. На Великодні свята міський транспорт курсуватиме у посиленому режимі. У міському управлінні транспорту повідомили, що побільшає автобусів, які їздять до міських кладовищ. Зокрема, від завтра і до 17 квітня, а також із 22 по 24. Збільшать кількість автобусів на маршруті номер 55, який курсує до Голосківського кладовища. Він їздитиме що 15 хвилин, а маршрут автобусів номер 38 та 11, які зараз мають кінцеву зупинку біля туберкульозної лікарні, продовжить до Сихівського кладовища. Зміни відбудуться і в роботі електротранспорту. З суботи на неділю буде продовжено трамвайний маршрут 1, 3, 6, 7, 8, 9 та тролейбусний 13 до 1 години ночі. Не бачить берегів. На площі Митні протестували новий фонтан. Його зведення завершили ще минулого року, але перевірити вирішили лише зараз. Перший млинець за традицією гливкий. Вода порозтікалася цілою площею аж до вулиці Івана Франка. До слова, на роботи із облаштування Митної було витрачено понад 5 мільйонів гривень. Сам водограй офіційно планують відкрити на День Львова 6 травня. Перші враження від нього у мешканців різняться. Дуже подобається. Це неочікувано, що він тече. Ну, ніхто на це, напевно, не сподівався. Треба було, може, краще зробити. Ну, поживемо, побачимо, як воно буде. Все одно якась красота має бути, але не правляти, воно буде все нормально. Тож для нас роблять красоту. Інформаційна година «Правди наживо» триває, та зараз ми йдемо на коротку рекламу, але не перемикайте, адже далі у випуску наші журналісти підготували чимало цікавого. Легкі наркотики везли до Польщі. Львівські прикордонники затримали 7 кілограмів насваю. В даний час
насуває направлено на експертизу. Смертельне кохання. У строю дівчина покінчила життя самогубством, стрибнувши з даху багатоповерхівки. Вони протягом певного часу зустрічалися. Подальшому вони між собою стосунки порвали, і що могло стати причиною фактично її самогубства. Частуйтеся обережно. Лікарі застерігають від переїдання на свята. І народ у нас, люди у нас ту міру не завжди дотримуються. І це приводить до того, що хвороба прогресує, провокується і до нас поступають ті пацієнти. Це правда наживо. Ми продовжуємо випуск. Сьогодні вночі на кордоні із Польщею вилучили 7 кілограмів насваю. Це речовина із легкою наркотичною дією. У пункт пропуску Грушів прибув мікроавтобус «Мерседес» на польській реєстрації. Водій сам родом з Тернопільщини. Він хотів зеленим коридором перетнути кордон із Польщею. Однак його авто вирішили відправити на додаткову перевірку. Під час огляду серед речей чоловіка у багажному відділенні виявили пакети, у яких було 7 кілограмів насваю. На даний час насвай направлено на експертизу. Якщо буде заключення офіційне, що це дійсно є наркомісна речовина, буде порушена кримінальна справа за статтею 305 Кримінального кодексу України – контрабанда наркотиків. Підліткове самогубство через нерозділене кохання. У Стрию неповнолітня дівчина звела рахунки з життям. Вона стрибнула з даху 9-ї поверхівки. Усе через любовні перипетії. Більше про цю трагедію знає наш Тарас Радюкін. Жахливе самогубство 14-річної дівчини сталося ось тут, вчора, близько 5-ї години вечора. В той момент, коли стріянка стрибала з даху цієї багатоповерхівки, на горі з неї було ще двоє хлопців. Та у Стрийському відділі поліції причетність двох юнаків до смерті дівчини заперечили. Слідчі вже провели оперативну роботу, вивчили місце трагедії, допитали свідків та вищезгаданих хлопців. З'ясувалося, самогубство юностриянка скоїла через нерозділене кохання. Був допитаний про сутності матері хлопець, який ствердив, що вони протягом певного часу зустрічалися. Подальшому вони між собою стосунки порвали, і що могло стати причиною фактично її самогубства. Наталя, мати неповнолітнього хлопця, говорити на камеру відмовляється. Каже, зараз він перебуває у шоковому стані. Жінка розповідає, знала, що її син зустрічався із загиблою дівчиною від лютого, та днями вони розійшлися. Вчора, коли трапилася трагедія, Наталя була поруч із сином, коли до нього востаннє подзвонила дівчина. Вона спиталася, чи він йде гуляти. Він каже, ні, я вдома. Сказала, вибач за все. І все. Він жодного разу він не причетний до того, тому що дитина мала нахили до суїциду, тому що перед тим також були випадки, що вона різала собі вени, наскільки я знаю, що було таке. Пані Галина стала свідком моторошної сцени, як 14-річна юначка летіла з даху багатоповерхівки і впала просто біля її автомобіля. Оце слід її кросівки, оця фара моя була вирвана сюди, ну тут потовчений бампер. В неї були відкриті очі, таке враження, що вона ще дихала, їй почали робити штучне дихання. І зараз за якийсь час якась рідина з носа чуть-чуть підтекла і чуть-чуть з рота, і вже дихання більше не було. Потрапили на горище будинку, підлітки без проблем, двері були відкриті. Йдемо в квартиру до хлопця, який у цей день був на даху разом із загиблою дівчиною. На порозі нас зустрічає батько юнака із ознаками алкогольного сп'яніння. Запевняє, його сина вдома немає і сам він загиблої не знає. Ми з ним ще на цю тему не розмовляли. От, розмова була в нього там, в органах. Син ще її тільки познайомився з нею. Все. Загиблу дівчину виховувала лише бабуся. Батька 14-річна стріянка не знала, а мати, яка народила дівчину у 16 років, нерідко любить прикластися до чарки. Зараз за фактом самогубства відкрито кримінальне провадження. Тарас Радюкін, Віталій Дмитерко. Правда наживо, телеканал НТА. Як вберегти дітей від таких трагічних вчинків, говоритимуть у нашій розмовній студії. Наша гостя – психолог Галина Карпук. Я вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. Пані Галино, про такий прикрий інцидент говоримо сьогодні. Як на мене, це одна із тих тем, що має дуже тонку межу, за яку, напевно, не варто переходити. Тому давайте розпочнемо з вашого аналізу цього випадку. Як думаєте, чому дівчинка зважилась на це? Оскільки дівчинці 14 років, це і підліток.
Підлітковий вік є взагалі дуже складний, взагалі природній. Це природня криза, через яку проходять всі. Діти стають більш уразливі, більш емоційні, в них дуже коливаються емоції. Вони вже не діти, але ще не дорослі. І це само по собі є дуже травмуючим. До того всього, як ми вже й чули, перші кохання, які окрім того, що найсильніше, воно ще й з проблемами перетікає. Перше кохання, воно таке, що не знає, що буде далі. Та? І в підлітків завжди є така позиція, що це на все життя, що це тільки так і не інакше. А дорослі часто навколо кажуть, та, в тебе ще буде багато тих кохань, і виникає таке непорозуміння. Діти і так вважають, що їх не сприймають, що їх недооцінюють. Це такий ніби природний характер підліткового віку. І тут, коли їх ще в якихось проблемних ситуаціях не підтримують, то діти можуть зважитись на такий страшний крок насправді. Пані Галино, ну найважче в цьому випадку, безумовно, батькам і рідним цієї дівчинки. І як себе поводити от під час того, коли перетікає підлітковий вік у дітей, як батькам і рідним себе поводити, коли маємо, для прикладу, перше кохання в родині когось, так? Будувати стосунки з дітьми важливо до підліткового віку. Тому що в своєму розвитку діти проходять багато стадій природньої кризи. Це там і 3 роки, і 7 років, і потім підліткова криза. І важливо, щоб дитина розуміла підтримку рідних і близьких на кожному стадії, на кожній стадії розвитку. Намагатися розмовляти з дітьми, намагатися вислуховувати дітей, не знецінювати. Найстрашніше для підлітка – це знецінення. Чому підлітки втікають в субкультури? Чому для підліткового віку характерно те, що вони втрачають таку важливість батьківської фігури? Вони вважають, що дорослі вже нічого не розуміють, їх не розуміють. І для них референтною групою, групою важливою для них є підлітки, їхні ровесники. Батьки цього часто не розуміють, і їхні соціальні контакти також не цінюють, і це посилює кризу і погіршує стосунки. І переживання дитини підсилює, відповідно. Якщо не на цьому прикладі, а загалом говорити, то відповідальність батьків, коли трапляються отакі прикрі випадки, вона все ж таки є і, напевно, доволі високою, так? Я б не хотіла зараз говорити про міру відповідальності, та? Тому що сам інцидент є надзвичайно складний, важкий. Я думаю, що бабуся цієї дівчинки зараз не в найкращому емоційному стані. Але в стосунках більшу відповідальність завжди несуть дорослі. І дорослі не лише ті, хто знаходиться в хаті. Це і педагоги, це і сусіди, це якісь друзі родини. Та, тому що діти навколо мають велике оточення дорослих. Тобто тут не допрацьовують всі? Я думаю, що так. Взагалі, що таке самогубство? Самогубство – це самогубці дуже хочуть жити, але вони не знають, як жити в тих обставинах, в яких вони опинилися. Вони надзвичайно ранимі, це лише реакція на ті події, які не може людина перенести в цей момент. Якщо ми говоримо про те, що я чула зараз, що там були якісь попередні спроби, якась саморуйнація, ну то, напевно, якщо дитина якось себе поводить і це насторожує, важливо звертатись до фахівців. А як це може бути? Як вона себе може? Тобто це якісь незвичні речі вона починає робити, які до того не робила? Чи, можливо, вона закривається в собі, перестає спілкуватися з іншими? Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Перш за все, ми живемо в суспільстві, де є великий міф. Найбільший міф про самогубство – той, хто говорить про це, ніколи це не скоїть. Це категорично неправда. Якщо людина говорить про те, що їй погано, що вона не хоче жити, на це завжди треба звертати увагу, і про це потрібно говорити, і це завжди треба звертатись до фахівців. Бо зазвичай нас ці слова шокують, людям стає страшно, і від них відмовчуються, відгороджуються, і це посилює такий духовний вакуум навколо дитини там, чи дорослої людини. Насторожує завжди різка зміна поведінки. Якщо дитина була контактна, весела, раптом замкнена, раптом не хоче спілкуватися з тими друзями, з якими спілкувалася, це завжди насторожує. Будь-які різкі зміни поведінки говорять про посилення кризи
І на це треба звертати увагу, принаймні поговорити, що відбувається. Якщо б батьки зважили на це, але і їм відкриватися дитина не хоче, варто йти до психолога, до людей, які розуміють цьому? Звичайно, не варто боятись психолога. Вже, на щастя, в нашому суспільстві якось ліпше ставляться до психологів, ніж кілька років тому, вже не так їх бояться. У Львові, на Львівщині є дуже велика психотерапевтична, психологічна спільнота, є дуже багато фахівців, які можуть допомогти, підтримати, пояснити батькам, що турбує дитину, налагодити стосунки в родині, допомогти дитині, і це надзвичайно важливо. І чи варто звертатися до психолога? Ось мене дуже цікавить тим людям, які стали свідками ось таких суїцидів. Однозначно, однозначно. Це серйозна психотравмуюча подія для рідних, дітей, та дівчинки, для хлопчика, для родини хлопчика, для тих, хто був в контакті з тими дітьми. Для тих, хто бачив це. Для тих, хто бачив, для однокласників. Звичайно, це дуже серйозна травмуюча подія. І я вважаю, що з ним важливо працювати. Два питання ще маю до вас. Перше, чи дуже часто трапляються в Україні дитячі суїциди? І чи тільки, для прикладу, там любовні перипетії, перше кохання підштовхує їх до цього? Насправді, це підліткові самогубства. Зараз ми говоримо про підліткові, але по статистиці є і дитячі. Тобто і 6 років, і 7 років можуть вже скоювати самогубства. На жаль, і це дуже страшно. Підліткових самогубств багато, і не лише в Україні, а у цілому світі. І найстрашніше, що статистика говорить, світова, що 70% родин, де діти скоювали самогубство, не підозрювали про те, що в дитини криза. Тобто це не тільки неблагополучні сім'ї, як всі зараз говорять? Ні, абсолютно ні. Від самогубства не вільний жодний прошарок населення. У всіх країнах, благополучних, неблагополучних, це явище є, на жаль. І у всіх прошарках населення це явище є. Тому, звичайно, це страшно, але це явище було і є, на жаль. Ну і от ключове питання, головне, як на мене, як уберегти наших дітей, наше молоде покоління від того, аби вони не зводили рахунки з життям в такий спосіб? Важливо будувати стосунки. На самогубство зважується, коли є духовний вакуум, коли страшно з кимось поділитися. Коли нема до кого звернутися, коли є ілюзія, що тебе не розуміють, що ти не потрібний. І важливо бути уважним. Якщо ми говоримо про підлітків, так, то маємо пам'ятати, що підлітковий вік є дуже складний, дуже важкий. Діти стають, батьки часто говорять про те, що діти стають нестерпними, неможливими. Та? Але тоді батькам треба згадати, якими вони були в підлітковому віці, і набратися терпцю, і підтримати свою дитину. Чим дитина важче переживає цей вік, чим більше бунтує, тим більше вона потребує підтримки, любові і розуміння. І про це варто пам'ятати. І якщо батьки не можуть впоратися з таким, то варто звертатися до фахівців. Однозначно. Я дуже дякую вам за таку розмову, яка була на дуже складну тему. І не хотілося б, напевно, з таких новин завершувати робочий тиждень, але мусимо. Галина Карпук, психолог, була в нашій студії. Ми спілкувалися на тему підліткового самогубства, але випуск триває. Частуйтеся, але без фанатизму. Лікарі застерігають, після святкового застілля кількість госпіталізованих з нападами гострого болю та розладами травлення зростає втричі. Поживна їжа та переїдання можуть спровокувати загострення небезпечних хворіб. Хірурги кажуть, після святкових застіль кількість пацієнтів, які потрапляють до лікарні швидкої допомоги, з скаргами на сильний біль і загострення недуг від надмірного переїдання відчутно зростає. Завжди після свят, особливо враховувати, що є дозвіл їсти багато і все, і народ у нас, люди в нас ту міру не завжди дотримуються, і це приводить до того, що хвороба прогресує, провокується, і до нас поступають ті пацієнти. Це доволі раптовий початок больового синдрому, який може супроводжуватися стійкими болями, інколи приступоподібними. Це відразу говорить про те, що ситуація така, яка потребує невідкладного звертання по допомогу. Напередодні Великодня Любомир Самотюк опинився в лікарні з жовтяницею і сильним болем. Так загострилася жовчно-кам'яна хвороба, яка дошкуляє ще від різдвяних святкувань. Полюбляв смачненьке, однак за 2 місяці довелося перейти на дієту. А тепер на операційному столі. Справи були камінчики.
Ну, порекомендували сюди, тут на Топольну, в лікарню. Не положили обслідування, зробили пару тих процедур. Ну, а потім я як так упав, проснувся, гіпс і нічого нема. Ми з допомогою ендоскопічного обладнання зайшли через просвіт 12-палої кишки в позапечінкові жовчевидні протоки, тобто протоку, яка сполучає печінку з просвітом кишок, і витягнули звідти кілька конкрементів, камінців. Завдяки таким малотравматичним методикам втручань пацієнти вже на другий день почуваються добре. Пані Софію до лікарні привезли з ускладненням жовчно-кам'яної хвороби ще пару днів тому. А нині жінка готується до виписки. Пацієнти швидко одужують після таких операцій. Вона є малотравматична і надзвичайно ефективна, тому що вчора було втручання, сьогодні я вже можу йти додому і перебуваю в дуже нормальному стані. Навіть маю бажання піти на дискотеку. Такі дуже ощадні втручання хірурги лікарні швидкої допомоги проводять до 500 на рік. Дві третини пацієнтів привозить швидка у важких станах. Щоб не потрапити із святкового столу до реанімації, варто не переїдати і не зловживати спиртними напоями. Люди, ясно, що можуть зменшити кількість жирної їжі, тому що ми, як правило, вживаємо свинину, в такі тверді жири, які є абсолютно недопустимі для пацієнтів, які мають захворювання підшлункової залози або якісь проблеми з біліарною системою, тобто жовчним міхуром. Тому лікарі радять у разі появи симптомів так званого гострого живота варто не зволікати і викликати карету невідкладної допомоги. Жанна Ліщенко, Олег Возний, «Правда наживо», телеканал НТА. Інформаційна година «Правди наживо» триває і випуск продовжать новини спорту. Пам'ятають у всій Європі. Ватерполісти Львівського училища фізичної культури зіграли на меморіалі Сергія Харіна. Це міжнародний турнір, який проводиться у Словаччині вже п'ятий рік поспіль на честь легендарного гравця львівського «Динамо». Грав багато років за Львів, потім так сталося, що переїхав в Словаччину, прийняв словацьке громадянство і багато років ще грав в Словаччині і був учасником Олімпійських ігор за збірну Словаччини. Після того багато років працював там тренером. У турнірі змагаються 8 команд із України, Німеччини, Словаччини, Угорщини, Іспанії та Молдови. Це ватерполісти 2002 року народження та молодші. Львів'яни вже зіграли 2 поєдинки. У словацького клубу новаки програли із мінімальним відривом 7-10, а от команди Кошиця вдалося вирвати впевнену перемогу 14-7. Попереду ще 2 дні змагань. Це колосальний досвід. Це колосальний досвід. Якщо ми хочемо десь на якийсь щабель вище підніматися в нашому виді спорту, ми мусимо їздити на такі турніри і програвати, і вигравати, і набиратися досвіду. І взагалі це більше єднання з Європою, спілкування дітей і обмін досвідом тренерів. Тим часом українські шахістки продовжують змагатися за перший чемпіонат Європи. У третьому турі Анна Музичук перемогла білоруську Ольгу Беделько. Її сестра Марія з німкеною Сарою Гольд зіграли в нічию. Ще одна львів'янка Наталка Букса не зуміла впоратись із вірменкою Еліною Даніель. Відтак, у сестри Музичук по 2,5 пункти у рейтингу, а у Букси – 1,5. Нагадаємо, чемпіонат Європи шахів серед жінок триває у Ризі. Сьогодні триває четвертий тур змагань. І на цьому ми завершуємо випуск. Таким були найважливіші новини п'ятниці. Бажаємо вам світлого Великодня. Для вас працювали Христина Лебедь та Олег Галів. Інформаційна година «Правда наживо» стартує вже з наступного понеділка, початок о 19:00. Сьогодні ще курси валют і прогноз погоди. Ну і нехай свята приносять лише щасливі новини. До зустрічі!
Партнер прогнозу погоди – туроператор «Primavera Lux». На суботу синоптики прогнозують хмарну погоду. Вдень трохи дощитиме. Вночі стовпчик термометра показуватиме 1 градус із позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до 11 тепла. Неділя теж буде дощовою та похмурою. Вночі прогнозують до 7 тепла. Вдень стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 11. Тим часом на курортному острові Тенеріфе, район Надехи, що на Іспанських Канарських островах, стабільно сонячно та понад 20 градусів тепла. Саме туди пропонує поїхати туроператор «Primavera Lux». Тенеріфе – це ідеальне місце для відпочинку у квітні. Партнер прогнозу погоди – туроператор «Primavera Lux». За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 86 копійок, євро – 28 гривень 55 копійок, а 1 польський злотий оцінено у 6 гривень та 72 копійки. На готівковому ринку 1 американський зелений продають за 27 гривень, євро – по 28 гривень та 68 копійок, а за 1 польський злотий доведеться викласти із гаманця в середньому 7 гривень.